Довгоочікувана подія сталася в комунальному закладі Сумської обласної ради Конотопській загальноосвітній санаторній школі-інтернаті 1-2 ступенів. За бюджетні кошти, виділені обласною радою, відремонтовано і облаштовано хореографічний клас і актову залу. З приводу цієї події і щоб ознайомитися з роботою закладу і умовами утримання дітей, в Конотопі побувала директор департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації Олена Іванівна Попова. Олена Іванівна, ви не так вже давно очолюєте департамент освіти і науки в Сумській обласній державній адміністрації. Мабуть, кожного місяця, якщо не кожного тижня у вас якісь зустрічі, ви кудись їздите. Я розумію, що вам як керівнику департаменту потрібно знайомитися особисто майже з кожним освітянським чи освітнім закладом. Так? Так от, де ви вже побували, і взагалі, ну, в освіті, я розумію, ви вже давно, але все ж таки рівень освіти в Сумській області. Я маю сказати, що кількість закладів, якими опікується Департамент освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації, 1210. Їх чимало. І за той час, який я вже працюю, я відвідала теж немало вже закладів. Побувала в різних районах, побувала і в професійно-технічних навчальних закладах, і в школах-інтернатах, безумовно, і в загальноосвітніх закладах, і в дошкільних закладах, і знайомилася з діяльністю вищих навчальних закладів. І вважаю, що це природно, тому що ми маємо знати, як працюють, що створено, які умови створені для того, щоб ми сьогодні забезпечували доступ до здобуття кожної дитини якісної освіти. Сьогодні я в Конотопі. Сьогодні в Конотопі ви вперше саме в цьому інтернаті, і я розумію, що вам сподобалось тут. Все ж таки цей заклад не саме гірший, скажімо так, і в Конотопському районі, в Сумській області також. Але от мені цікаво, якщо я щось колись правильно зрозуміла, то у керівництві нашої держави йшла мова про те, що подібні заклади потрібно закривати, що вони тільки потребують великих коштів, а діти повинні виховуватися у родині. Ну, я хочу сказати, що дійсно, ви сказали, що в цьому закладі я сьогодні вперше. Взагалі в Конотопі два заклади інтернатного типу. І вже те, що я побачила, мене вразило. Тому що, знаєте, дуже багато зусиль докладено і керівництвом, і педагогічним колективом, обслуговуючим працівниками для того, щоб заклад мав певне обличчя і мав свій імідж. Приємно, що кожен клас по-своєму оформлений, і сучасне обладнання. А що найголовніше на мене, це те, що в кожному класі є певний зміст, тобто, знаєте, така змістова насиченість. А це дуже, дуже мене приваблює і мені дуже приємно. Особливо те, що ви задали питання про інтернатні заклади, взагалі про дітей. Так, дійсно, держава сьогодні пріоритет віддає вихованню в сім'ї. Але заклад, в якому ми перебуваємо, це заклад санаторного типу. І безумовно, і подивіться, сьогодні в цьому закладі навчається і виховується 199 дітей. При потужності 200, сьогодні 199, а було на 1 вересня 200 осіб. А значить, потреба в такому закладі сьогодні є, і я думаю, що вони мають право на існування. Ну і останнє запитання. Початок року, ділиться бюджет. Так от, стосовно обласного бюджету на освіту на Сумщині. Я хочу сказати, що початок року непростий, тому що ми маємо певні правила, змінилися правила фінансування, в тому числі і освітній галузі, і ми сьогодні вже отримуємо освітню субвенцію з Міністерства освіти і науки України, і тому маємо певні проблеми, але ми над цим працюємо. Я щойно приїхала із міста Суми, де ми задали питання бюджетування окремих районів. Стосовно закладів інтернатного типу, я маю сказати, що ми опікуємося цими закладами, значить, вболіваємо за них, і вже от на нараді, яка відбулася на минулому тижні з керівниками закладів інтернатів, то я інформувала кожного з них, що передбачається, які кошти передбачаються для виділена перспективу, щоб вони мали можливість використати їх для зміцнення матеріально-технічної бази кожного закладу. Це по-перше. А по-друге, я думаю, що захищені статті, заробітна плата, це комунальні послуги, це харчування наших дітей, це придбання там одягу, все таке інше. Все буде виконуватися в повному обсязі.
Ну, це добре, особливо в освіті багато працює жінок, і напередодні 8 березня, жіночого свята, буде приємно почути такі слова від вас. І вас зі святом, з наступаючим, і, можливо, щось знайдете для освітян? Спасибо. Я хочу сказати, що я вітаю не лише освітян жінок, я вітаю, ну, ви розумієте, що жінка – це таке, ну, створіння і особлення, ну, всього. Всього хорошого, що може бути в нашому житті, а жінки – це і наші мами, які ведуть дітей до школи, це наші бабусі, які колись виховували своїх дітей і сьогодні допомагають в вихованні. Це і сестри, це і наші, от, зокрема, викладачі. Немає, мабуть, такої сфери, де б жінка сьогодні не працювала. Тому я хочу привітати не лише жінок-освітян, а всіх жінок Конотопа і Конотопщини із жіночим святом, святом 8 березня, побажати любові, наснаги, кохання, міцного здоров'я, жіночого щастя і радості, ну, постійно, не лише навесні от такий день, а взагалі уваги більше і всіх земних гараздів. І щоб скоріше наступила перемога. Безумовно. Ну, це обов'язково. Я хочу сказати, я навіть впевнена в тому, що я навіть думки такої не маю, що обов'язково в нашій країні буде спокій, мир, і я думаю, що все буде до ладу. Тому буде затишок в наших родинах і, безумовно, от, знаєте, така захищеність в нашій державі. Впевнена в тому, що оскільки ми вибрали європейський шлях, то ми обов'язково будемо демократичною, правовою, такою, знаєте, ну, сучасною європейською країною. Все, шановні колеги, батьки, запрошені, гості, шановний директор департаменту, сьогодні так сталося і так склалося, що в нашому закладі подвійне свято. Перш за все, це ми відкриваємо, ну, я вже думав, як його назвати, центр культурно-мистецький центр, бо ця актова зала, хореографічний клас, якого ми довго чекали, винашували, і зараз ми маємо змогу в ньому займатися. І, звичайно, дуже чудове свято, хоча воно ще не підійшло, але воно вже надходить. Це свято 8 березня, жіночий день. Тому я сьогодні вітаю вас цим подвійним святом, а наших улюблених жінок, дівчаток з наступаючим святом 8 березня. Я бачу в цьому залі стільки знайомих, несподівано знайомих облич, і Світлана Олександровна прийшла до нас, вихователь, яка багато років у нас пропрацювала, і батьки, я прошу привітати.
І прийшов наш випускник, який закінчив нашу школу-інтернат спеціально сюди поступив, а потім закінчив Ніжинський педагогічний університет по класу співів. Да? Наш Сережа Руденко, який, я думаю, нам заспіває сьогодні. І всі вихователі, от ця атмосфера добра, тепла і, звичайно, я прошу вибачення, Петро Яковлевич, і, звичайно, наш колега Петро Яковлевич, який завітав, а телебачення наше Конотопське з Тетяною Миколаївною Лабурдой сказала, що якщо ми без нас почнете, то взагалі після цього ніколи не приїдемо. Тому і Конотопське телебачення тут з нами. Тому я вітаю всіх, кого забув, нехай мене вибачать, але я вас всіх люблю і святом вас, з подвійним святом, а жінок з 8 березня. Оскільки у нас сьогодні вперше, у нас в гостях директор департаменту обласного департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації Попова Олена Іванівна. Я прошу привітати. Оскільки у нас перший раз, ми вас вітаємо святом. Щастя, здоров'я вам і всього найкращого. Красивая девчонка, давай с тобой дружить. Дернул за косичку и за веселый пан. Ты, может, разозлишься и скажешь «Хулиган!». Но чудные косички и так тебе идут, на школе всем мальчишкам покоя не дают. Кучеря моя, кучеря моя.
голубе сиве, чом крила ламає, чому топчеш землю, чому не літаєш, чому без пір'я, чому не воркуєш, чому під дощем, смок до нитки не чуєш, біла голубка, всьому зіверною, кликала в небо мене за собою, лапила, бавила, та не любила чорного ворона, погляд ловила, біла голубка, всьому є виною, кликала в небо мене за собою, вабила, бавила, та не любила чорного ворона. Голубе сивий, чом душу віймаєш, чому замість хліба ти сльози ковтаєш, чому схилив голову і досі сумуєш, чом доброю звісткою